Людмила Петрівна, почувши, що наша знімальна група приїхала у 8-му лікарню, знаходить сили з нами поговорити. Пенсіонерка зараз на стаціонарі неврологічного відділення і просто не знає, що їй робити далі. Майже усе життя відвідує цей медзаклад і шукати нового не бачить сенсу. Об'ясніть, будь ласка, яка причина? Чому її іменно закривають? Далі. Хорошо, у нас что, нет больниц, которые можно на детскую переделать? И еще, что я вам хочу сказать, почему не сделают больницу на 20-м? Руины прошли. Где эта техника? Где это все? Почему ее мэру города не подстроить? И почему она, эта больница, в таком состоянии стоит по центру города? Почему? Стаціонар для дорослих у 8-й лікарні планують закрити. Замість нього це буде виключно дитячий центр. Медики не знають, що буде далі з ними та їхніми відділеннями. Кажуть, цю неприємну новину їм повідомили 2 серпня. Я об'явили, що до 1 ноября ми повинні покинути стіни 8-ї лікарні з таким розподіленням, що взрослая травматологія йде в 16-ю горбольницу, часть терапії і повністю взрослая неврологія йде в 7-ю лікарню. А вот взрослая хирургия, взрослая реанимация и патанатомия идут в никуда. Але жодних наказів на руках у лікарів поки що немає. Лише на словах медикам сказали, деякі відділення переведуть у 7-му лікарню. Ми повинні закритися, нас переводять в 7-му міську лікарню. Більше ми нічого не знаємо. Ну, наше відділення переводять в повному штаті. Офіційного наказу немає. До 1 листопада ми повинні покинути 8-му міську лікарню, переїхати в 7-му. Все. Прямуємо до 7-ї міської лікарні, аби на власні очі побачити, чи готовий медичний заклад прийняти у себе ціле неврологічне відділення. Там, говорять, його зроблять на базі діючого травматологічного, але саме приміщення побачити не дозволяють. У нас є реанімація, де оказується перша допомога. Неврологічного відділення у нас немає. Нам нужен врач-невролог, нам необходимо неврологическое отделение для того, чтобы в полном объеме полноценно оказывать помощь таким тяжелым больным. На мою сенсу на данный час показывать це відділення. Це відділення, яке функціонує. Надає допомогу травматологічним хворим на даний час. Пробуємо ще раз подивитись на відділення, тому самі йдемо до травматології, замість якої планують розмістити неврологію. Там нас не раді бачити, а перевірити палати не дозволяють. Я вам кажу, наша робота – виконувати розпорядження. Ми вам коментарів на цей випадок ніяких не дамо. Зрозуміли, будь ласка. Я ці питання не вирішую, розумієте? Ви чули про постанову те, що зробити неврологію з травматологією? Я таких постанов не чув, будь ласка. Ситуація настільки загострилася, що до 8-ї лікарні приїздить сам мер Юрій Вілкул. Він обіцяє, медики без роботи не залишаться. Проте інформацію про скорочення стаціонарних койок для дорослих підтверджує. 8-я лікарня у нас буде дитяча, клінічна, профільна лікарня, так як вона и шла к этому вопросу многие годы. Она потихоньку, постепенно мы ее так и подводили. Это еще 10 лет назад эта программа была принята, и мы подводили ее к детской клинической. У нас будут 2 клинические больницы. Крупная наша взрослая больница, 2-я горбольница. І 8-я лікарня буде клінічна дитяча. Доля 8-ї лікарні вже вирішена. Вона стане дитячою клінічною. Рішення планують ухвалити до 1 листопада та впроваджувати його з наступного року. Але чи змиряться з тим лікарі та пацієнти? І чи не залишаться без роботи кваліфіковані кадри? Тетяна Корник, Микита Бондаренко, 1-й міський.